сьогодні ми переходимо до наступного нашого тренування, і ви побачите вже знайому для вас вправу, оскільки ми про неї згадували. Ця вправа називається «Станова тяга». Мене звати отець Олег Кобиль, я є священником Української греко-католицької церкви, і допомагає мені сьогодні на нашому тренуванні незмінний Михайло Хома. Це є, можна сказати, єдина вправа, яка залучає найбільшу кількість наших м'язових волокон, нашого тіла, включаючи спину, ноги, включаючи грудні, руки, плечовий пояс, дуже багато різних м'язів. І це допоможе вам також підняти свій гормональний рівень. Буде викид певних гормонів, гормону росту, зокрема, також і певних гормонів щастя, так званих, які допоможуть вам поборювати різні свої проблеми, недуги, і ви будете чути себе набагато краще. Ми переходимо ще до однієї вправи, яка називається «Станова тяга». Вже ви підходите до грифа і маєте торкнутися його своїми колінами. Таким чином ви віднайшли правильне положення. Звичайно, стоїте в центрі грифу і беретеся за сам гриф, який вже є з вагою, який налаштований для вашої праці. Отже, ми бачимо, що як ми робимо присідання. Ми тримаємо спину рівно, не задираємо голову і не дивимося вниз. Також ми згинаємо ноги і знизу тягнемо із самими нашими ногами, нашими нижніми кінцівками. І тоді включається наша спина, яка допомагає піднімати наш снаряд. Це є класичне виконання станової тяги. Є ще станова тяга сумо, яка виконується по-іншому, залучаючи більше ваші ноги. Але таким чином ви включаєте всі м'язи вашого тіла. Пригадую про те, що хрест Ісуса Христа, він був приблизно 150 кілограмів. І Ісус Христос, який ніс цей хрест на гору Голгофту, також не міг це робити сам. Йому допомагали люди, допомагав йому безпосередньо Симон Киренейський, тому що це була надзвичайно велика вага. Часом відчути ту вагу ви можете тоді, коли робите щось у спортзалі. І як виглядає ця вага 150 кілограмів, думаю, прийде такий час, і ви своїм тілом це можете також відчути. Отже, ми підходимо до штанги і опираємося нашими голінками, опираємося до грифа штанги для того, щоб зайняти правильне положення на рівні наших плеч. Може бути трішки ближче, може бути трішки ширше, в залежності від вашої анатомії, ваших нижніх кінцівок. І відтак ми розпочинаємо тягнути нашими ногами. Це називається станова тяга. Отже, ми її тягнемо. Для того, щоб її потягнути правильно, ми її робимо тягу попри наші нижні кінцівки, немовби супроводжуючи наші ноги, не відводячи їх вперед і уникаючи травмування нашого плечового поясу, наших дельт. Після того, як ми виконали належну кількість нашої вправи, кількість в цьому підході, ми ставимо штангу і відходимо від неї. Знову ж, кількість повторень, звичайно, для початківця спочатку це є досить значна, велика. Тобто ми від 12 раз можемо і 15 раз зробити. І так з часом, коли вже наше тіло укріплене, ми можемо робити і меншу кількість повторень з більшою вагою. Надзвичайно важливо є також використовувати пояс, якщо ви ще початківець, для того, щоб убезпечити свій хребет, свою поясницю, ви використовуєте ці пояси, які так само у кожному спортзалі. Можна використовувати пізніше вже аж лямки, які ми використовуємо для того, щоб підняти більшу вагу і зняти напругу з наших передпліч, але це вже є набагато пізніший процес тренування. На початках надзвичайно важливо є піднімати вагу правильно, і найчастіше, що трапляється, це власне проблеми зі спиною. Для того, щоб цього уникнути, потрібно її тримати правильно, груди трішки піднімати, для того, щоб могти хребет свій тримати у такому прямому положенні. Відтак, ми будемо переходити до наших наступних вправ. Пригадую про те, що ваше тіло є храмом Духа Святого, і не забувайте прославляти Бога у душах і тілах ваших, оскільки Божі вони. Thank you.